Доброго ранку, друзі. Так, ми вже знову з вами прокидаємося. Ми вже знову готові вам казати гарного вам дня та доброго ранку. І в гостях сьогодні у нас людина, котра якось намагається розвивати у нас у області футзальну лігу. Футзал взагалі. Отець Олександр Прожигач у нас у гостях, голова правління дитячої, юнацької, християнської футбольної школи Синай. Доброго ранку. Доброго ранку. Знаємо, що буквально нещодавно відбувся всеукраїнський футзальний турнір на Закарпатті. Чи не найбільший в Україні. Розкажіть, як усе пройшло, хто приїздив до нас, ну і, звісно ж, які результати? Дякую. Приїжджали команди, були представлені 6 областей України, це Донецька область, 4 команди приїхало, Вінницька область, Волинська, Львівська, Закарпатська. І ще, здається, якась область я пропустив. Ну, загалом було 17 команд. Турнір, напевно, що після чемпіонату і Кубку України по футзалу, напевно, що це дійсно найбільший турнір в Україні. Результати, якщо по турнір проводиться в двох категоріях, по 2004 року народження і по 2009. У старших перемогу отримала команда міста Мар'янки, це Донецька область. Це діти, які перебувають в зоні АТО. Молодці, вони багато років приїжджають до нас на турнір протягом 4 років. І зараз вони досягли дуже великого успіху. На другому місці, третє місце зайняли наші Мукачівські Карпати команда. А друге місце зайняла команда «Олика» із Волинської області. Це футбольний клуб. Так, а по 2009 році на першому місці взяли представники Закарпаття футбольний клуб «Бронька» Єршевський район. На другому місці команда знову з Донецького регіону. Це команда «Лисичанськ». І з міста Лисичанськ, і на третьому наші синайці малі зайняли третє місце. Усе гордість. Так. Видно результат відразу, хто де як працює. Скажіть, будь ласка, говорили ми минулого разу, ви не так давно у нас були, про кадровий склад, тобто чи є у вас вже якісь зміни, можливо, все ж таки вже хлопчик той, про якого ви тоді говорили. Так, вже то Мельник Вадим. Його прізвище, вже закінчив навчання, отримав кваліфікацію тренера, і ми вже маємо на Закарпатті ще одного футзального тренера, який має найвищу тренерську категорію. Вчора, до речі, якраз вчора він провів своє перше тренування. Як все пройшло? Дуже важко пройшло. Чому? Тому що вчора ми побачили найбільшу перемогу нашого турніру. До нас на перегляд прийшло, ну я вам скажу, було загалом 30 дітей, десь 29 дітей було на перегляді. Це дітей маленькі 2009-2010 року народження. І ми коли побачили, скільки дітей прийшло, ми просто того не очікували. Треба розширюватися. Треба. Ну і у продовження теми. Що у нас буде? Що на нас чекає? Чи є якісь надії все ж таки на розширення або взагалі на появу спортивної академії? Ну, без надії жити не можна. І без віри, то це перша складова, рушійна сила будь-якого процесу. Повинна бути віра і надія. Ми бачимо, що Бог нас благословляє. Діточки до нас йдуть, і нас дітей стільки багато, що дійсно не вистачає тренерських рук, хто з ними буде працювати. А й місце треба, де працювати з такою великою кількістю дітей. Адже зараз, якщо ще діти підійдуть, а вони підійдуть, тому що телефонують батьки, питаються, то в нас вже на сьогоднішній день буде 50 дітей, і до 50 дітей. І це дуже багато дітей. І тому ми думаємо, що треба для розвитку цих дітей, для розвитку школи, хотіли би дуже побудувати у Закарпатті футбольну академію. Але це буде не просто футбольна академія спортивного спрямування, а й духовного спрямування. Тобто діти будуть мати змогу
із незаможніх родин будуть мати змогу займатися там повністю безкоштовно, але це буде так побудовано таким чином, що буде закритого типу заклад, де буде своя середня школа, і де поряд із чудовими умовами. Чудовими умовами для спорту, для заняття футболом, будуть створені всі умови для повноцінного виховання, християнського виховання тих дітей, які там будуть. Тобто, вже на виході, коли вони будуть після 9 класу, щоб вони були не тільки спортсменами, але щоб вони були підготовлені дуже добре до життя. Не тільки катехізація, але дуже буде потреба у великих, у гарних професійних психологах, які будуть працювати з тими дітьми і готувати їх до того життя, яке їх буде чекати в майбутньому. Ви сказали про закінчення 9 класу, тобто це буде не повна середня освіта, вони там її отримуватимуть, чи все ж таки і до 11-го? Апетит приходить під час їжі. Ну, мінімум. Це мінімум, що ми би хотіли, щоб вони там були до 9 класу. Все буде залежати від коштів. Якщо все в Божих руках, звичайно, ідеально це би було повноцінна середня освіта. Ну, мінімум це хоча б до 9 класу. Ну, але після до 9 класу, після 9 класу, але будемо звертати дуже велику увагу на навчальний процес, бо хто не буде добре вчитися, той не буде допускатися до тренувань, не буде допускатися до тренувань, не буде грати, а буде виключений з академії. Тому що знаємо аналоги у кращих європейських академіях футбольних, якщо із тих на виході із 500 дітей, може 15 буде займатися футболом професійно. А другим треба мати добру освіту, щоб здобути спеціальність. І тому ми будемо відповідальні за тих дітей, які там будуть вчитися, коли вони вийдуть звідти, щоб вони могли кудись поступити, в якийсь навчальний заклад, отримати професію. Тому якщо не буде дитина вчитися добре, то не буде займатися. Угу. От скажіть, будь ласка, ви говорили про те, що зараз дуже багато дітей долучаються до вашої футбольної християнської школи. Ми до цього аж не готові. Як думаєте, з чим це пов'язано? Ну, я думаю, що напевно, що це Господь Бог так хоче. Знаєте, я завжди кажу, що коли в нас появляються, коли в нас нема грошей, не треба падати в депресію, коли є гроші, не треба возноситися. Напевно, так само і про дітей. Якщо в нас дуже мало дітей, це не біда. Mm-hmm. Якщо дуже багато дітей, то ж не треба гордитися. Напевно, Бог так хоче. Ми вчора просто були шоковані. Ми привикли працювати на тренуванні, коли в нас діти, група до 10 чоловік, а то їх прийшло, ті наші, і прийшло десь 20 чоловік нових, то це вийшло десь до 30 дітей було вчора на тренуванні. Дуже класно. От я знаю, що часто на такі от турніри, які відбулися там кілька тижнів тому, приїздять, як ви вже говорили, діти із інших областей, зокрема, із тих регіонів, де зараз проводяться бойові дії, спілкувалися з тими дітьми, і це просто неймовірно. Вони настільки заряджені позитивом. Вони кажуть, що сюди йдуть не тільки для того, аби пограти в футбол, аби й знайти нових друзів, поспілкуватися. У них вже тут і є таких багато друзів. Розкажіть, будь ласка, як ви залучаєте, чи є і в планах ще більше дітей залучати із от саме таких регіонів? Ну, ми тісно дуже співпрацюємо, і є такий благодійний фонд у Києві. Свої. Це люди, які постійно працюють над цим питанням. Вони знаходять добрих людей, які можуть це все профінансувати. Цього разу вони привезли 4 команди. Uh-huh. 4 команди – це в команді, в кожній команді було не менше 12 дітей. 12 на 4 – це вийшло 48 дітей. 48 дітей треба купити білети, 48 дітей треба нагодувати і покласти спати. І дати їм їсти ще щось в дорозі. Розумієте? Тому це дуже, дуже затратно. Ну, дякуючи благодійному фонду свої, вони дуже багато, вони до цього, напевно, готуються цілий рік. І зараз буде, ми хочемо проводити в серпні місяці відкритий кубок Закарпаття по футзалу, і вони над тим працюють, щоб привезти знову дітей сюди. І можна привезти 6 команд, можна і 8 привезти, але це
все впирається в кошти. Треба кошти, і тоді діти їдуть просто з задоволенням всього регіону. Тому що ну, наш край чудовий. Діти наші щирі і відкриті, вони дуже комунікабельні, наші діти. І десь, коли вони приїжджають перший раз, дехто не очікує такої відкритості. Тому на фоні тих подій, які там відбуваються, діти, звичайно, перебувають під негативним психологічним тиском. Приходять сюди, тут діти ну, жизнерадосні, веселі, відкриті, і це їм імпонує, і вони набираються тої позитивної енергії від наших дітей. Наші діти їх десь певним чином розвеселять, і вони вже мають, вони вже дуже добре дружать, бо 4 роки вже вони їздять, вони вже знають кожного, як звати одне одного. Тому їм це подобається. Скажіть, будь ласка, от 12 років вже існує ваша школа. Так. За от цей некороткий термін, я впевнена, що є зміни, і вони дуже колосальні. Розкажіть, будь ласка, як трансформувалася система от у вашій школі? От наскільки часто ви вже тепер проводите якісь турніри? І, ну, і звісно ж, діти як часто долучаються? Ну, турніри, це вже стало традицією, що ми проводимо в році ці досить два великі такі турніри. Це Кубок Незалежності, це є Кубок Синая, і в серпні місяці будемо проводити Кубок Незалежності. Ну, щоб Кубок Закарпаття, вибачають, по футзалу. Ну, щоб провести такі турніри, тепер в цей час це також дуже багато клопоту, бо треба команди приїдуть, треба їх зустріти, розкласти, щоб їм подобалося, щоб вони не тільки грали у футбол, але й дуже добре відпочивали. Ну, підготовка до такого турніру вимагає дуже багато фізичних сил, дуже багато. І от ми провели турнір, він закінчився, а ми лише вчора провели перше тренування. Ми всі такі вимучені, що ну, не було весь цей час, це два тижні не було тренувань. Ми просто всі відпочивали. Ну, наші діти, звичайно, вони, їм це подобається, вони до цього готуються, і їм це приємно. Ну, що стосується взагалі участі команди, то пріоритетним є це участь у всеукраїнських змаганнях. Це Кубок України і Чемпіонат України. Вірніше, Чемпіонат і Кубок України. Що стосується інших турнірів, то ми прийняли для себе рішення, що мінімалізуємо участь школи, команд школи в турнірах, які проводяться на Україні. Чому? Тому що є велика проблема підставних гравців. Ми приходимо на турніри, деякі люди грають нечесно. Вони підробляють документи або не підробляють, виставляють гравців старших по віку. Нам це не дуже цікаво, коли, тому що поїхати на турнір треба дуже багато коштів. І ми собі подумали, що от Словакія, Угорщина дуже близько біля нас. І нам поїхати, образно кажучи, до Хмельницька, наприклад, чи до Львова, це нам легше поїхати у Кошице, або поїхати в Нірецьгазу, або поїхати в той же Дебрецен. Або якщо ми їдемо, наприклад, ну, образно кажучи, Хмельницький, то ми туди і назад можемо доїхати до Берліна за цей кілометраж, розумієте, але там того нема. То, ну, нехай ми зіграємо меншу кількість турнірів, так, але це буде більш якісно. І дітям буде більш цікаво, пізнавально пізнавати другі країни. Тому пріоритетним є участь в чемпіонаті в Кубку України по футзалу. А з турнірами, участі в турнірах, ну хіба що тут в Ужгороді можна брати участь. А так це буде Східна Європа, Словаччина, Угорщина. Пріоритетна фейерплей, я так зрозуміла, виключно так, чесна гра. Так, чесна. І ну, десь, напевно, не дуже добре що роблять. Так. Добре, що ви це сказали. Цей турнір ми його проводили під гаслом «Тренер не вчи дитину говорити неправду». Тому що тренер повинен це не тільки вчити дитину грати в футбол, він повинен її вчити моральним цінностям. І якщо вже дитина змалку, вже вона буде говорити неправду, ну що це далі буде з дитини? Вона потім може стати депутатом чи якимось чиновником, і вона далі буде говорити неправду. А тому треба закладати в неї чесність. Ну що ж, окрім гри спортивної, окрім навчання, ще обов'язково треба вчити моралі. Це, я так зрозуміла, і основний напрямок так, вашої школи. Так, так. Що ж, ну а в нас у гостях сьогодні був отець Олександр Прожигач, голова правління дитячо-юнацької християнської футбольної школи «Синай». Говорили ми про плани, говорили про те, що відбулося і що чекає на діток, які виховуються у вас. Ну а ми продовжуємо наш ранок з МСТУДІО. Не перемикайтеся, дякуємо вам за
цікаву розмову. Дякую. А ми до вас ще повернемось.